рік Зеленського. І ви знаєте, я думаю, що я тут навряд чи скажу щось особливо нове, якщо я скажу, що це було ганебно, і це було передбачувано ганебно. Я думаю, для нас це зрозуміло. Ми бачили ці порожні обіцянки, ми бачили ці абсолютно нічим не підкріплені фрази під час виборів, і ми бачимо, що відбувалося весь цей рік. Це цирк, це просто смішно, але, на жаль, це і сумно. Тому що від цього залежить доля кожного з нас, від цього залежить доля нашої країни. Але водночас є й хороші новини. Власне, за цей рік нам вдалося втримати країну. Кажу нам, маючи на увазі всіх патріотів України. Тому що те, що ситуація за цей рік не пішла по найгіршому сценарію, це тільки тому, що ми всі разом чинили цьому спротив. Це тільки тому, що патріоти є достатньо великою силою в країні, громадяни, для яких ця країна є цінністю, що сьогодні ми можемо говорити про те, що найгірший сценарій все ж таки не прийшов. Але, товариство, нам не потрібно сьогодні лише оборонятися. Нам не потрібно сьогодні лише говорити про захист червоних ліній. Нам потрібно переходити в наступ. А для того, щоб переходити в наступ, нам потрібно переконувати більшість українців. Нам потрібно їм відкривати очі на всю цю брехню. Тому що і досі вони дивляться олігархічні телеканали, по яким цього всього не показують. Тому що досі багато хто не знає просто цієї інформації, яку знають люди, які більше цікавляться ситуацією в країні. Але ми маємо їм показувати. Зеленський обіцяв мир. Ми бачимо, що після всіх цих розмов про мир в очах Путіна, після розводок на фронті, кількість втрат, на превеликий жаль, лише зросла. І ми бачимо, що ні про який мир не йдеться, йдеться лише про можливу капітуляцію. Він обіцяв кінець епохи бідності. Ми бачимо, в якій жахливій ситуації сьогодні наша економіка. І це не лише коронавірус, тому що падіння економіки почалося ще до карантину і до коронавірусу. Він обіцяв чесність. Він обіцяв справедливість, ми бачимо суцільний 95-й квартал у владі, ми бачимо суцільні корупційні скандали, непрофесіоналізм, управлінський хаос. Але, товариство, нам потрібно це доносити до українців, тому що це сьогодні найважливіше. І хотів би сказати ще одну річ, що насправді Зеленський – це є ставлених олігархів. Зеленський – це є симптом. І треба боротися не лише з симптомом, треба боротися з хворобою. А хвороба – це олігархічна система, яка, на жаль, була і лишається в Україні. Вона має бути знищена. І так само хвороба є, якщо ми говоримо про зовнішню політику. Ганебні Мінські угоди, з яких Україна має вийти раз і назавжди, якщо ми хочемо будувати сильну, незалежну Україну і зберегти нашу територіальну цілісність. Слава Україні!